дня. Сьогодні я хотів би поговорити по питанням стратегії аграрних підприємств та управління ризиками. На сьогодні потрібно врахувати дві нові тенденції, які є для агробізнесу. Це, по-перше, підписання договору з асоціацією, про асоціацію з Європейським Союзом, який відкриває теоретичні можливості для агровиробників, та погіршення доступу аграрних виробників до ринків Митного Союзу. Ці два фактори в довгостроковій перспективі повинні були скомпенсувати збитки аграрних підприємств і навіть в далекій перспективі давати можливість заробляти їм більше. Але в найближчій короткостроковій перспективі та середньостроковій перспективі багатьом аграрним підприємствам доведеться перебудувати свій бізнес. Якщо говорити про доступ до ринків Митного Союзу, то можна сказати, що найбільш важливими в даній ситуації будуть постачальники м'ясо-молочної продукції та плодово-овочевої продукції. Багато підприємств, особливо східних регіонів України, зорієнтовані на російський ринок. Є підприємства, в яких частка експортних поставок країни Митного Союзу досягала 70%. Їм буде особливо важко переорієнтуватися на інші ринки. Тим більше, ринки Європейського Союзу при всій своїй привабливості достатньо вже розподілені між країнами Європейського Союзу, в першу чергу, які мають певну свою спеціалізацію. Плюс проблема буде не тільки досягнути показників якості продукції та показників безпеки, які вимагає європейський ринок, а ще підтвердити всі показники відповідними системами сертифікації. Отримання сертифікатів, як показує практика, займає і певний період часу, і також вимагає вкладання коштів. Весь цей час, особливо постачальникам продукції, яка швидко псується, потрібно буде або миритися з збитками, або продавати продукцію за більш низькими цінами, відповідно, теж отримувати нижчі прибутки або збитки. Що стосується найбільших ризиків, то можна говорити, що їх будуть мати якраз підприємства не маленькі та середні. Великі потужні підприємства зможуть залучити відповідно фахівців для того, щоб перебудувати своє виробництво, сертифікувати його, більш реально оцінити перспективи ринкові, вони здатні заплатити достатньо за дорогу інформацію. Малому бізнесу такі витрати, як правило, не посильні. В таких випадках достатньо велику допомогу маленькому та середньому агробізнесу могли б надати галузеві асоціації, державні установи, які б частину цього тягаря взяли б на себе. Тобто зараз якраз для підтримки дрібного бізнесу потрібні галузеві дослідження, в тому числі Міністерства аграрної політики, відповідних науково-дослідних інститутів та асоціацій, щоб допомогти бізнесу зорієнтуватися. Європейські виробники, порівняно з українськими, мають достатньо серйозні переваги, що окремі галузі, що стосується техніки та технології. Хоча в останні роки українське сільське господарство демонструє достатньо хороші темпи щодо освоєння нових технологій та використання нової техніки. Але потрібно відмітити, є такі речі, яких просто перенести на реалії українського бізнесу неможливо. Техніку і технологію можна купити, людей можна навчити. Але якщо взяти бізнес-середовище, то в більшості випадків аграрні виробники Європи мають достатньо серйозні субсидії, які український бюджет, звичайно, забезпечити своїм виробникам не може, та й за угодами міжнародними, які підписані, це неможливо зробити. І ще один момент – це важливий елемент бізнес-середовища – це доступ до фінансових ресурсів. Нерівнозначність відсоткових ставок за кредити для українського агробізнесу, європейського, практично іноді утримується на рівні доходності європейських виробників. Але навіть при цьому, по окремим видам продукції, українські виробники могли б бути більш конкурентоспроможними, ніж європейські. Тобто дати достатньо серйозний бій на території Європи. Але, на жаль, саме в таких галузях
по таких галузях, по таких видах продукції, як правило, є обмеження в вигляді квот. І маючи конкурентну спроможну продукцію, ми не зможемо все одно її в таких обсягах поставляти на європейський ринок, щоб скомпенсувати, скажімо, скорочення доступу до ринків Митного Союзу. А у зв'язку з тим потрібно відмітити, що підприємства, які займалися управлінням ризиками останніми там, 5-6 років, особливо це великі холдинги, вони не так серйозно постраждають від цих двох факторів, які я назвав. Наприклад, зернові холдинги або ті, що орієнтуються крім виробництва зернових також ще на олійні культури, вони фактично ніяким чином не відчують зміни кон'юнктури ринка, такої, як відчують більшість інших українських виробників. Вони як поставляли продукцію на експорт, так і будуть її поставляти. Звичайно, на них лишаються ті ризики, які були, це пов'язано з кон'юнктурою цін на продукцію світових, але для них це нічого нового не принесе. Тому на завершення хотілося б відмітити, що українському агробізнесу необхідно більш ретельно досліджувати питання стратегії і розвитку бізнесу та управління ризиками. Це дасть можливість в майбутньому йому уникнути різкого падіння доходів і, скажімо так, не прогавити можливості, які відкриваються в найближчій перспективі. На цьому все. До побачення.